Яку фракцію представляєте? Фракція Компартії України. О, чудово. А як вас звати? Мельян Никонович Парубок. Ага. А скажіть, будь ласка, скільки у вас помічників та консультантів? Ну, платних по статусу 4. А взагалом громадських засадах? Так, громадські, я їх не вважаю, що то помічники. Ну, це просто бумажку ми виділяємо. Ну, ви знаєте хоча б приблизно, скільки їх у вас? Ну, що зараз в общій сложності десь у мене зараз 12 чоловік. 12? Бо в мене так, одну третю забрали на Одесу, оскільки Одеська область більша, то там, і три на Черкаську область заплатили. Скажіть, а чи отримали ви якусь одноразову допомогу від Верховної Ради? Від Верховної Ради я нічого не отримав, тільки отримав, що в мене пенсію забрали. Ага. В зв'язку з тим, що в мене перерив був між... А яка у вас пенсія була? Ну як, так як і всі було. 10 тисяч. Ага. Скажіть, будь ласка, а от ви знаєте точну адресу вашої приймальні? Моєї приймальні? Ну, в мене приймальна є в Жашкові. В Черкаській області є приймальна, в селі моєму рідному, в Баштечках є приймальна. Там є в мене помічник на громадських засадах і там є. А це, а в які години ви приймаєте? Ну, в мене там розписано. Перший і третій понеділок в селі Баштечках приймаємо з 10 до часу дня. І в Жашкові другий і четвертий понеділок з 10 до часу. А скажіть, будь ласка, а от... Це для начала, це для начала. Ага. А потім в мене ще будуть приймальні. Я, приблизно, буду їхати в Умань. Ага. Там буде в мене помічник, як ви кажете, на громадських засадах. Я буду, приблизно, їхати в Катернополь. Я десь буду їхати в Золотоноша. Другом там буде ці, як ви кажете, помічник. Ну, вони основні. Скажіть, а от окрім зарплати депутатам дають 17 тисяч кожного місяця на виконання депутатських повноважень. Ви як їх витратили за роки? Я їх ще не бачив, де вони ці депутатські 17 тисяч, бо ми, комуністи, ми написали всі заяву, 20% відрахування на партії, тому що ви знаєте, наша партія. А решта? Ну, решту ми получаємо. І куди ви використали, наприклад, в грудні? Та я кожен день, як не баба, то дід приходить, просить там.